Вітаю, друзі! Я традиційно в зброєвому магазині «Прапорщик» на Січових Стрільцях 81 в Києві. І минулого разу, коли я показував вам різні варіанти італійських зброєвих новинок від фірми «Чапа», я не побачив ось такого прикольного карабіну типу М4. Карабін калібрі 22 ЛР, тобто мілкашка всім відома, 5,6. На відміну, наприклад, від мого Кіпмана, де алюмінієвий ловер-апер, тут ловер-апер виконані із пластику, із полімеру. Трошки видно структура, така специфічна. Скоріше за все, просто якийсь, можливо, навіть армований пластик. Ну і для мілкашки, чесно кажучи, не особливо це критично. До речі, у нас в чаті, в моєму телеграм-каналі, в чаті один із учасників питав на предмет експериментів, наприклад, з R15 223, щоб ловер, наприклад, був виконаний з полімеру. Ну, звичайно, ми говорили про 3D-друк, але я думаю, йому буде саме цікаво. От така новинка. Вася, це спеціально для тебе, хоч тобі ще і не можна мати нарізняк в силу твого віку, але все-таки. Є, і воно працює, і це не одиничний випадок, коли зброя робиться фактично повністю з пластика. Вибач, я переб'ю. Ловер-апер М4 дуже схожий на матеріал, з якого фаби і роблять матеріал. Він схожий на наповнений пластик, скло наповнений. Я ж кажу, що видно якась така структура. Це, до речі, Вохастар з нами тут. Вірніше, він мене покликав, я приїхав йому допомагати і побачив таку штуку, думаю, треба записати, вам трошки розповісти. Дякую йому за доповнення. Фактично повністю пластикова гвинтівка за виключенням ствола і алюмінієвої труби прикладу. Ну, тут ще рукоятка, пластик там і УСМ виконаний з металу. І, до речі, у відео Вохастар я сказав, що цівка тут пластикова. Насправді я його і вас в його відео обманув, насправді тут метал. Я думаю, буде чутно, що це метал. Тобто цівка виконана з алюмінія, тут тільки планочки пікатіні, до неї прикручені пластиком. Ну, так само, як на апері пластик. Іде ще. А, пластиковий приклад. До речі, приклад зроблений з щокою, яка регулюється для встановлення різної висоти прицільних пристроїв. І в повністю складеному вигляді можна подумати, що буде чіплятись за рукоятку, але так як це мілкашка, то хід рукоятки тут не дуже великий. От, що, затворна затримка є? Ні, затворна затримка. Чіпляється за подавач магазину. Скоріше за все, так. Коли закінчуються патрони, просто затвор може стати за подавач, який виходить з магазину. Зараз я трошки відкрию, вам покажу. Поки що про зовнішній вигляд. Виглядає, чесно кажучи, непогано. При своїй ціні, дійсно, зараз десь в півтора рази дешевше, ніж Кіпман та алюмінієв. Але для розуміння, наприклад, для тренування з мілкашкою, щоб перейти, наприклад, потім на більш дорожчі набої 223, можна тренуватись, звикати. Навіть імітувати розбірку-збірку і сама робота механізмів і так далі. Єдине, що тут трошки не такий затвор, зараз я про це трошки подібніше. Ні, не подробніше, детальніше спробую вам розказати. Ніяких газблоків нема, доволі товстий контур ствола, що саме цікаве, важкий, тобто трохи переважує вона вперед. Ось це і мілкашка, але я так подивився, патронник зроблений доволі дебило, ну, скільки зміг побачити. Там немає лайнеру, тобто ствол. Так, це повністю ствол, чим от мені подобалось. Кіпман, у них повністю ствол, єдиний мінус, що там після патронника кріпиться сам ствол специфічно, він там практично дуже прослаблений. Тут, можливо, такий самий варіант, щоб ну, не використовували. Не знаю, зараз не буду нічого казати, туди лізти, це треба лізти в механізм. Якщо хтось, наприклад, придбає такий карабін, то і захоче показати, як, що там знаходиться всередині, то я залюбки допоможу розібрати ваш карабін і показати всім,
як він повністю всередині виглядає. Зараз же що ми ще спостерігаємо? Тут, до речі, Dust Cover працюючий, від R15, скоріш за все, не підійде, тут він по-своєму зроблений. Відкривається, коли взводиться затвор. Також труба, я сказав, пластикова, стандартна від R15, так само, як і endplate, до речі, пластиковий, тільки гайка труби прикладу сталева. Рукоятка мені подобається, анатомічно, ну, виготовляє фірма сама, але це копія, думаю, рукоятки від HOG, здається. Прикольна рукояточка, дуже зручно в руці тримати, навіть однією рукою, до речі. По вазі, ну, я б сказав, приблизно десь наближається до звичайної R15. Причому ствол тут, здається, 14 дюймів. Скоріше за все, 14 дюймів ствол. Як можна побачити, приклад повністю складається. Тут повинно бути 80 см. Магазин виконаний в такому форм-факторі. Він, до речі, не розбірний фактично. Зроблені зручні для хвату, для витягування магазина такі ребра жорсткості, але він фактично склеєний з двох половинок, а можливо навіть так і збирають. Ні, з двох половинок склеєний. Ось, як я казав, подавач, за який упирається затвор. І є з боку, от, як видно по 22LR, наприклад, М-кам, які імітують М4, є такий паз для того, щоб утримувати подавач і по одному сюди забивати патрони. Патрони маленькі, тому це доволі така кропітка робота. Але якщо подивитися, який тут канал для патронів, то тут десь на 20-25 патронів, думаю, цей магазин буде. Не перевіряв, скільки в комплекті, можливо, навіть два. Ну, треба подивитися, чесно кажучи, не скажу. Два магазина, отак, вистачить. І, в принципі, вони доволі прості. Та я думаю, якщо буде у людей попит на такі речі, то магазини будуть завозити, я думаю, окремо. До речі, магазини зовні по роботі механізму, вони по формі подавача схожі на магазини Вальтера. Пам'ятаєш, що були в свій час Вальтер, які Марекс Вальтер, які робили копії М4, там М16, інших гвинтівок. Так от, у них такі ж були схожі дуже магазини, і закону зупинка також працювала за рахунок того, що подавач підіймався і за нього фактично заплачували. Ну, схоже на нього, їх тоді на ринок завезли, їх була кількість. До речі, цей магазин трохи схожий, я не знаю, є спеціальний кіт, так званий, який встановлюється замість запорної групи в R15, от, і теж стріляє мілкокаліберними набоями. Цей магазин дуже схожий, можливо, навіть вони будуть взаємозамінними. Ну, на жаль, тут такого комплекта нема, тому що він трошки так, скажімо, на межі з законом. От, тому цих комплектів тут в магазині немає, і ми перевірити не зможемо. Але я хочу, ось це реально в 223 R15 перевірити дещо на ній, після того, як завершу вам показувати. Пластиковий ловер-апер. Тут, на жаль, немає затворної затримки в класичному її вигляді. Як я сказав, і Володя мене поправив, що затвор упирається ось в цей подавач. Тут ззаду. Тому тут важіль затворної затримки просто виконаний в режимі імітації. Ну, все інше. Схожі елементи керування, тобто запобіжник, піни. Але піни тут доволі цікаво, піни ОСМ фіксуються на таких шайбах спеціальних фіксуючих. Кнопка скидання магазину, як і затримка магазину, пластикові, на жаль. Тобто, можливо, буде зношення, але є у мене підозра, що можна буде поставити від звичайної R15. Або перефтувати. Та, я думаю, можна. Ловер я спробую зараз від R15 поставити. Я що і хочу. Ну, по зовнішньості все, давайте подивимося всередину. Єдине, що я хочу сказати, таку штуку, що ЧАПа робить
деякі речі доволі такими тугенькими, що їх, ну, якби важко, важко розбирати. Так, тому треба треба прикласти деяких зусиль. Ау. Деяких зусиль, щоб розібрати. Ну, я думаю, воно поступово. Це нормально. Бачите, до ударних навантажень пластик пристосований, тому я думаю, все буде нормально. І стандартна розбірка, розбірка неповна, як в М4. Я зараз зніму верхній апер, щоб вам більш детальніше показати. Те, що я казав, важіль затворної затримки виконаний просто у вигляді імітації. На жаль, цей елемент може доволі швидко зламатися, наприклад, коли в такому вигляді там чиститься зброя і так далі. От. По самому ловеру виглядає як в оригіналі фактично. От. І можливо тут навіть можна буде запобіжник, а можливо і сам ОСМ навіть ставити від R15. Ну, він доволі простенько так виконаний. І що я помітив, сам курок, це, нагадую, 22LR, але дуже туга пружина, вона настільки туга, що десь в півтора рази, мабуть, тугіша на мілспек М4, там R15 і так далі. Дуже туга пружина, я думаю, це зроблено для того, щоб трошки гальмувати відскок затвора після пострілу, тому що пружинка там доволі простенька стоїть. Ще один момент, якщо звернути увагу, тут немає бафера, звичайно, і пружини в самому прикладі, тому що тут по-іншому трошки працює сам механізм. Зараз я вам покажу. Так, по СМО я сказав, кнопка тут, я думаю, можна буде замінити. Дуже схоже на, як у оригінальній R15, так що навіть по запчастинам, я думаю, ніяких проблем не буде. Так, це поки що відкладемо. Давайте до апера перейдемо. До речі, до піхатель, так званий Forward Assist. Тут чиста імітація. Так, імітація. Він до кінця навіть не виходить. Як я сказав, рукоятка зведення дуже схожа на звичайну від R15, навіть по розмірам дуже схожа. От, наприклад, у того Штіпмана, там вона якась куца, коротка, і не можна якусь круту рукоятку поставити. Тут, в принципі, можна трошки прикласти напілінг до цієї справи і рукоятку поставити від R15, наприклад. Патроник сам, якщо буде видно. Не видно? Ну і добре. Так, ну і сама затворна група в такому вигляді. Тобто на плоскій рамі просто шматок металу вирізаний, встановлено такий елемент підпружинений, тобто маленька пружина, направлялка, пластиковий буфер, по суті, додаткова направляюча, і сам затвор, який бігає по таким направляючим. Таким ось чином це виглядає. До речі, зверніть увагу, ось це знизу, зразу цей виступ, це не екстрактор, а ежектор. Відбивач ежектор. Екстрактор ось тут, який чіпляє за ранти гільзи, а це ежектор, тобто який відбиває гільзу, вона вилітає в результаті у вікно викиду. Тобто елементи ці працюють окремо, сюди за передню частину рукоятка чіпляється, відтягуєте, відпустили, патрон дослався, все. Ударник тут підпружинений, до речі. І що я помітив, така штука правильно зроблена, це молодці Чапа. Вони зробили таким чином захист від дурня, тому що мілкашка – це патрон кругового запалення капсуль. І ударник там не посередині б'є по капсулі, а по краю. І цей рант стоїть, наприклад, на торці патронника.
Якщо ударник неправильно зроблений, то коли робити холостий спуск, ударник просто б'ється в торець патронника і розбивається, просто розплескується. Наклеп так званий виходить на самому ударнику, а частіше за все вони навіть лопаються десь посередині. Тобто йдуть навантаження з двох боків, і ударник гнеться, лопається і так далі, тому що зазвичай вони робляться каленими. То тут зроблено таким чином, що коли ви навіть робите холостий спуск, то за дзеркало затвору торець ударника не виходить, бойок так званий, він не виходить. Тобто можна навіть, якщо нема патрона в патроннику, робити спуск курка, нічого не буде. Це правильно і молодці. Так, ну і тепер, значить, по цьому все розказав, тепер саме цікаве, спробую порівняти, чи підходять, наприклад, від цього пластикового ловера Апера деякі елементи ось на цей Raider M5 SBA, СБР так званий, це карабін HM Defense Raider М556. Доволі така прикольна СБР-ка, 12,5 дюймів ствол, тут mid-length, до речі, середньої довжини газова система, але приклад зафіксований в такому вигляді. Тобто тут теж 80 см повинно бути. Непоганий карабінчик, якщо комусь цікаво, напишіть. Може, спробую трошки про нього розказати, тому що зараз не про нього, а про Чапу все-таки. Давайте швиденько це зробимо. А, до речі, сама цікава річ у цьому просто цій R15 – це те, що в неї ствол виконаний з одної деталі разом з газблоком. Якщо звернете увагу, газблок дуже низенький, і це просто виточено з одного шмату лома. Тому такий цікавий. Я не знаю, не бачу практичності в такій системі, воно, крім дороговизни, я думаю, нічого просто не приносить. Отже, давайте подивимося, чи стане, наприклад, сюди. Я теж щойно зловив, мабуть, собі який-небудь бан. Ну, що я вам скажу, стає. Як мінімум, стає. Сама затворна група, єдине, що у цього карабіна, зверніть увагу, куди виходить ствол. Тобто тут нюанси є. По ловеру Аперу. Давайте спробую поставити Апер на... Ні. Тут, як то кажуть, як серга. Серга таки. Сережка. Ну, сережка тут не дуже підходить. Коротше, сережка на апері, вона ширша, ніж у Тіпмана, тому не вийде цей ловер поставити на ту гвинтівку. А апер, в принципі, можна. Апер можна. Єдине, що він трошки не закриється. Ну, тобто зроблено десь на 99,9%, що воно схоже, але... Зроблено так, щоб люди не чудили. Так. І не натягувалися вона глобус. І не робили того, чого не треба робити. Тому що пластикове 22 є пластикове 22. І не треба збільшувати їжа згоді. Так, а то жаба, як то кажуть, полюбить гадюку. Ну, все одно, тут деякі елементи, вони не будуть працювати. Бафер з пружиною і так далі. Тут просто навіть нема такого отвору. Так що це все цяцькі такі. Але, дивіться, пластиковий ловер від Чапи і Махпун. До речі, працює краще, ніж рідний магазин. Якось так. А R15, цей магазин, підходить. І чому я це показую? Тому що у кого є, наприклад, оцей кіт, якщо там магазини, ну, я так дивлюсь, візуально вони дуже схожі. Якщо вони підійдуть до того кіта, то, в принципі, ці магазини, якщо завозити, вони можуть просто бути, ну, як, скажімо, додатковими, запасними до тих магазинів, до рідних. Вони дуже схожі самі. Якщо не буде казуса у цій дні, тому що можливо, що китове вони хоч дорогі магазини, да? Але чапівські можуть бути дешевші.
От якраз я про що й кажу, тому що, наприклад, якщо той кіт, він ну доволі рідкий, і магазини теж до нього дуже рідко завозять. А якщо будуть на ринку ці чапи М4, то до них якби можливо і буде все завозитися. До речі, вона М4 чи як зветься? Так, а зветься вона М4 чапа напівавтоматична рушниця генерація 3 калібр 22 ЛР. М4, типу, це як мех. Радує те, що мухнастий. Вже були генерації до того. Мухнастий. Тобто, що вони там покращили? Можливо, можливо. Тому що я колись бачив ще, здається, до повномасштабки, коли були це збори в броварах, то я бачив у декого із стрілків пластикові М-ки схожі. Можливо, то чапи були. Я просто вже не пам'ятаю, але от самі по собі вони такі прикольні і є. Так, складаємо все назад. Складається стандартно, як М4. Не показав, а руків'я взводу знімається з сапора? Воно знімається, я не став його тягнути, тому що тут є такі от пушка, а тут вони такі не скошені, а напівкруглі, і вони просто... Пластик, я так розумію, він трошки зійшовся. От, і саме руків'я я не хочу виламувати, не піднімаю. До речі, руків'я від R15 не підійде. Зверніть увагу, тут канал вільний для того, щоб ходити по гаскею. А тут є такі перемички. Тобто це литво, тому якось так. Ну, все-таки руків'я сама алюмінієва, так? Так, алюмінь. А на Тіпмані, до речі, пластикова. І таке конструювати некрасиве? Що є, то є. Але у Тіпмана вона десь на 90%, як R15. Тобто там, але усім не підходить. Тобто взагалі вона більш металева? Там більш я за аутентичність. Тобто, якщо вже люди хочуть тренуватися, то щоб максимальна кількість елементів була схожа на оригінал, на який вони потім. Вся справа в гонорці. Перейдуть. Правильно. Ну, тут треба так. Не до кінця. Воно розпрацюється нормально буде. Ну, пластик є пластик. Головне, щоб воно не зносилось повністю. Ну, непогана штука для початківців, для тренувань. І така ціна, до речі, ціна, те, що от Володя показував на цінниках, я чому не показую? Тому що це ціна, скажімо так, магазинна. А коли я вам показую щось з цього магазину, ви можете прийти і сказати продавцю, я від Забіла Андрія, от і вам зроблять 12% знижки. Або двох і стара. Скільки? Ні, кажете від Андрія Забіла. І приходьте до мене в чат, до мене на канал, в Телеграм. Також є сторінка на Фейсбуці, де я викладаю трошки раніше, ніж виходять на каналі самі відео. В Телеграмі вони ще раніше. Тому підписуйтесь. Ну, у мене на цьому все. Ставте пальці там, діліться посиланнями на відео на канал. Ну і welcome до нас в чати і в магазини зброї Прапорщик. Дякую за увагу. Бувайте. Ви ще щось хочете сказати, шановний? Ой, підписка, коментар. І напишіть дурні. Др? Дурні. А, дурні не писати? Не писати. Ой, що є, то є. Ні, чекай. Ні, все-таки R15 це щось. Це капець. Подобається. Це капець. Подобається тобі R15. Подобається, да? Таке дороге сьогодні. Дороге? Ні, дорога вона не дуже дорога. Ну, ще порівняно. Вона більше пафосна, ніж дорога. Ага. З ПКСМ. Ну така, цікава рушничка, чесно кажучи. Але вимиражує трохи.
Питання ціни. Хочете краще, купуйте краще. Ставте. Коротше, як бачите, наочно на відео стоїть. М-ка завжди стоїть. І на М-ку стоїть. На М-очку.